Дослухатися до рекомендацій Союзу європейських футбольних асоціацій готова німецька Бундесліга. Відродити сезон тут готові вже 9 травня. Про це заявив генеральний директор німецької футбольної ліги Крістіан Зайфарт. Усі клуби вже тиждень як повернулись до тренувань. На думку функціонера, команда вистачить ще 15 днів, аби підготуватися до перших матчів. Та остаточне рішення щодо відновлення сезону прийматиме уряд Німеччини.